7 грудня, п'ятниця, 8 година в Україні. Ви дивитесь новини на UA Волинь. У студії Оксана Євпак. Вітаю вас. Старший державний інспектор митного поста Піща Волинської митниці оштрафована на 6 800 гривень і проведе за ґратами 3 роки. Засуджена не матиме права обіймати посади, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих функцій строком на 2 роки. Такий вирок апеляційного суду Волині. Речниця прокуратури області Наталія Мурахевич розповіла, що працівницю митниці визнали винною у службовій недбалості. У жовтні 2015 року у міжнародному пункті пропуску для автомобільного сполучення «Полемець» вона здійснила протиправне митне оформлення автомобіля. Ухваливши рішення про пропуск його на митну територію України в режимі тимчасового ввезення строком на рік без сплати будь-яких митних платежів. Таким чином цими діями інспектора бюджету було спричинено тяжкі наслідки на суму майже 362 тисячі гривень. Суд першої інстанції, визнавши працівницю митниці винною у вчиненні цього злочину, призначив її покарання у виді реального позбавлення волі і разом із тим задоволив пред'явлений прокуратурою області цивільний позов про стягнення з неї усієї суми заподіяних бюджету збитків. Не погодившись із таким покаранням, інспектор подала апеляційну скаргу, проте апеляційний суд погодився із доводами прокурорів і залишив рішення суду першої інстанції в силі. Діти переселенців, які мешкають в Луцьку, з нового року продовжать безплатно їздити міськими тролейбусами. Рішення про це ухвалили на засіданні виконкому Луцької міської ради. Начальниця управління освіти Зіновія Лещенко розповіла, нині в обласному центрі дітей, які цього потребують, більше 150. В основному тепер діти проживають з батьками, ті, що тимчасово переміщені з окупованих чи територій проведення антитерористичної операції, що на сході, в районі закладів освіти, бо знову ж таки є вимоги нинішнього законодавства, що в школах діти можуть бути зараховані тільки за місцем проживання, там, де зареєстровані, або там, де орендується договір оренди, приміщення. Тому таких діток на сьогоднішній день, які потребують більше 150, на сьогоднішній. Але ми сьогодні розглядали проєкт рішення і затверджене рішення щодо перевезення безкоштовно дітей з 1 січня 2019 року. Тому, власне, я не знаю, скільки їх на 1 січня буде потребувати такого перевезення. Вдруге у Луцьку відбувся турнір з волейболу, присвячений пам'яті загиблого учасника АТО капітана Віктора Манзика. Нагадаємо, співробітник СБУ з позивним «Панчер» загинув 21 березня 2015-го у місті Волноваха Донецької області. Організатори змагань Служба безпеки України в області та громадська організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Цього року у змаганнях з волейболу, які присвячені загиблому учаснику АТО Віктору Манзику, взяли участь 8 команд правоохоронних органів нашого краю. Це працівники прокуратури, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Держспецзв'язку, поліції, Нацгвардії, Луцького прикордонного загону та Служби безпеки області. 80 людей приймають участь у цих змаганнях. Це масовий вид такий. Я знаю, що команди є в цих правоохоронних органах і всі тільки за, щоб проводити, вирішили так, що волейбол. Співробітник СБУ Денис каже, ці змагання важливі. Тому що вони хоч на якусь хвилинку вертають всіх людей в той день, скажімо, всіх його друзів, знайомих і колег, і тих, хто знав і пам'ятає. Він був надзвичайно таким відданим, надзвичайно дружнім, гарною людиною був. Важко повірити в те, що його немає сьогодні з нами. Дуже це сумно, шкода, але життя продовжується. Саме головне – це пам'ятати про нього і віддавати йому шану і честь. Рівнятися на нього, бути таким, як він. Рівень змагань досить високий. Всі суперники налаштовані на спортивну чесну боротьбу і просто так ніхто, звичайно, програвати не хоче. У підсумку перше місце здобули гравці волейбольної команди рятувальників, друге – управління поліції охорони, бронза за гравцями Луцького прикордонного загону і четверте місце у співробітників СБУ в області. Усіх переможців та призерів нагородили грамотами, кубками і медалями. Цією інформацією завершуємо випуск. Продовжить ефір «Ранок нової Волині». Я дякую вам за увагу і зичу гарного настрою.